Вулицями Луцька їздили машини з фотографіями поневолених бійців. Наркотиків на 100 тисяч гривень на гарячому спіймали юнака з Луцька. У ще одному волинському храмі почали служити українською мовою. Мої вітання, новини на 12-му каналі, у студії Марія Вавренюк. Розпочну із футболіста-зрадника. Екс-гравець Волині Артур Мурза тепер гратиме за Росію. 23-річний півзахисник виступатиме за ФК «Муром» з міста Мурома. Спортивні медіа пишуть, що футболіст перебіг до окупантів 13 березня та встиг уже дебютувати в одному з матчів. В Україні зрадник свого часу грав за команди «Маріуполь», «Волинь», «Металіст» та кілька інших. У ФК «Волинь» Мурза грав у 2019 році упродовж 5 місяців. Ушацькій громаді Жалоба підтвердили, що загинув 35-річний військовослужбовець зі Світязя Ярослав Міщук. Його мобілізували торік, 1 грудня. А через 2,5 місяці його стали шукати як зниклого безвісти. Останній бій Ярослава Міщука був на Донеччині. Жалобний кортеж із тілом загиблого прибуде до Шацька завтра, 26 березня. Цього ж дня відбудеться чин відспівування у Петропавлівському монастирі села Світязь. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. На Донеччині загинув військовий Ігор Журавель. 50-річний захисник мешкав у селі Рокині Луцької громади. У війську був стрільцем. Захисник поліг 21 березня під час бойового завдання поблизу Старомайорського Донецької області. Співчуваємо близьким, вічна пам'ять та шана герою. 23 березня в результаті ракетного обстрілу в районі села Садове на Запоріжжі загинув Петро Хомич. 50-річний боєць родом із Любомля. Про дату прибуття траурного кортежу на щиті у громаді повідомлять згодом. Світла пам'ять героєві. У лікарні від отриманих травм внаслідок нещасного випадку помер військовий Вадим Ховайло. Лихо сталося 23 березня. Через 2 місяці чоловіку мало б виповнитись 50 років. Боєць проживав у селищі Цумань Луцького району. Чин поховання відбудеться завтра, 26 березня. Ми висловлюємо співчуття родині, вічна пам'ять та шана героєві. Вулицями Луцька їздили машини з фотографіями бійців, яких поневолили окупанти. Таким чином в обласному центрі організували автопробіг на підтримку військовополонених Маріупольського гарнізону та усіх воїнів, які перебувають у російській неволі. Як це було, дивіться далі. Неділя, 12:45. У центрі Луцька сотні людей. Частина із квітами чекає скорботного кортежу, інша за мить утворить свій – в підтримку полонених. Цього дня на театральному майдані зібрались ті, хто втратив, і ті, хто чекає. Рідні загиблого на війні лучанина Артема Павлюка і рідні військових, яких тримають у російському полоні. Ми мусимо кричати на весь світ про звірства, які там відбуваються, і взагалі нагадувати світу, що стільки тисяч людей знаходиться на сьогоднішній день в полоні. Лученка Наталія Ніколаєва вже 24-й місяць чекає з полону сина, бойового медика 36-ї бригади морської піхоти. На сьогоднішній день я знаю місце перебування, Богу дякувати свого сина, тому що з обміну 3 січня звільнилися хлопці, які знаходились з ним в одному СІЗО. Тому ми вже на сьогоднішній день 100% впевнені в тому, що син живий. 23 місяці чекає з полону свого 21-річного сина пані Тетяна. Востаннє чула голос дитини 25 березня 2022 року. Можливо, Росія, бо бачили волинівців, їх потім поперевозили, не знати куди. Зараз я не знаю, взагалі невідомо про сина нічого. Нічого, не стан здоров'я, не де син перебуває. А це мама 23-річного Артура Ніверчука. Бійцю полку «Азов» у ДНР дали довічне ув'язнення. Проте, де нині син, що з ним, жінка і гадки не має. Знаю, що засудили навічно. Де зараз дитина моя, взагалі не знаю. Із Рівненщини на акцію приїхала Олена, жінка-переселенка з Олешок на Херсонщині. Її син Олександр потрапив у російський полон у квітні 2022-го. Моєму синові виповнилося 25 років.
другий рік свого дня народження він знаходиться в полоні. Самі, ну як, важко дуже переживаємо, тому що втратили її домівку. Все дуже важко, тому що син не знає, чи ми живі, чи ми виїхали, чи не виїхали з окупованої території. Родом із Херсонщини і Тетяна. Її Олександр потрапив у полон у віці 25 років. Зараз йому 27. Такий був веселий парубок. Учився, потім пішов на військову службу срочну. Підписав контракт і з 20-го служив у Маріуполі. У 22-му під час евакуації з Азовсталі потрапив у полон. Знаю, що живий, тримається, як передали хлопці, що тримається живий. Ну, всі в них, ну, вони тримаються, бо живуть надією, що рано чи пізно може їх все-таки обміняють. І ми живемо цією надією, що все-таки дождемося, дочекаємося своїх рідних. Матері полонених кажуть, з кожною акцією все менше людей, недотичних до цієї біди, долучається до таких заходів. Хоча кожен організовує для того, щоб розказати, нагадати, прокричати і отримати підтримку і від тих, хто не чекає з полону рідних. Здається, що, ну, знаєте, неділя, хочеться відпочити вдома, але зрештою нам здається, що наше бажання відпочити вдома не може бути вищим за бажання опинитися вдома. Тих, хто в полоні, і тим більше тих, хто чекає. Сьогоднішня акція в підтримку військовополонених – це автопробіг вулицями міста. Та перш ніж рушити, усі ці люди стали навколішки перед домовиною захисника України Артема Павлюка. 31-річний військовий загинув 21 березня біля селища Діброва Луганської області. Ще молимось за упокоєння душі, спочило невинно убієного воїна-героя Артема, який своє життя поклав за волю і незалежність України і за життя нас з вами. Після того, як скорботний кортеж з тілом героя Артема Павлюка рушив на цвинтар у село Гаражджа, колона з прапорами та гаслами на підтримку полонених рушила вулицями міста. Анастасія Качина, Василь Марещук, 12 канал. 18-річний хлопець з Луцька торгував наркотою через телеграм-канали. Волинські поліцейські затримали його на гарячому. При ньому та під час обшуків в домі знайшли понад 100 закладок із наркотичними та психотропними речовинами – альфа-ПВП, амфетамін, мефедрон та канабіс. Були ще електронні ваги та мобілки. За цінами чорного ринку, те все вартує близько 100 тисяч гривень. Тепер юнак під цілодобовим арештом, триває слідство. З невідомих поки причин у Піддубцях загорівся житловий будинок. Пожежа трапилася ввечері, вогонь охопив дах будівлі. Господині через пережити стало настільки зле, що її забрала швидка. Загасили полум'я рятувальники з ківерців. А далі історія волинянки, яка двічі хворіла на туберкульоз. Вона задихалася від кашлю, не могла лежати, спати, їсти і постійно втрачала свідомість. Її лікували від бронхіту, а виявилося, що має в легені дірку. Через певний час після одужання, будучи при надії, жінка захворіла знову. Про порятунок важкохворої, про янгола в білому халаті – дивіться далі. На заставці її телефону фото синочка з лікаркою, яку називає «Ангелочок». Про те, що колись на телебаченні розказуватиме про свою хворобу, Дана Стоянович й подумати не могла. Ще 6 років тому вона буквально прощалася з життям. У її легені виявили дірку. Дірка в легенях? Я собі так, о, ну дірка в легенях, це вже все, ну дірка в легенях, як так можна жити? Про туберкульоз жінка дізналась, коли їй було неповних 26 років. Довгий час її лікували від бронхіту. Про те, що діагноз встановили неправильно, запідозрили її рідні, коли побачили, як жінка буквально гасне на очах. Я отак лежачи взагалі не могла спати. Я сидячи отак спала. Мене наскільки отут давило. Мене такий був кашель. Наскільки була виснажена, що я не їла нічого. Я важила тоді 43 кілограми.
Про складну форму туберкульозу і дірку в легенях Дана дізналась після рентгену. За її лікування, розказує, боялися братися чи не всі лікарі. Здавалось, що зі смертельною недугою вона зосталась зовсім сама. Маму почала від себе гнати, бо думаю, де буду помирати при її і побачити це не хочу. Я собі понакручувала. Одного дня на третьому тижні лікування Дана почала кашляти кров'ю. Якби тоді не підтримка її лікарки Наталії Чурсіної, каже, зійшла б з розуму. Хоча, як виявилось згодом, це був лише початок її боротьби з туберкульозом. Мені видалили 5 ребер, частина от грудної клітини і пів легені. Її перша боротьба з туберкульозом тривала 7 місяців. Після виписки жінка почала жити звичним, уже здоровим життям. Поїхала на заробітки, згодом вийшла заміж і чекала дитину. На 4-му місяці вагітності туберкульоз повернувся. І це вже був набагато гірший туберкульоз. Із лікаркою Дани Наталією Чурсіною зустрічаємось у центрі Луцька. Вона саме готується розказувати лучанам про туберкульоз. Історію пацієнтки Дани Стоянович нині переповідає з усмішкою. Хоча її боротьба з цією недугою, зізнається, була непроста. Особливо під час вагітності жінки. Питання в тому, як підібрати, коли ліки ці приймати, з чим їх приймати, в які пору дня, після їжі, до їжі, під час їжі, які дати супутні препарати. Більше того, частина препаратів не показана вагітним жінкам, ну і так далі. Лікарка, розказує Дана, не побоялась взяти на себе відповідальність за 2 людей – за неї та ще ненародженого маляти. Завдяки правильно підібраному лікуванню у червні 23-го Дана народила первістка. Дякувати Богу, здоровий, родився здоровий, дуже крепкий хлопчик. Ім'я нам дала Наталя Чурсіна, назвала Захарчик. Ми з нею ще тоді домовилися, що вона мусить народити дитину, хоча вона слабо в це вірила. Але я сказала, ну, звичайно, я ж мушу вибрати ім'я. Ну, це, звісно, було сказано в шутку десь, але по факту так сталося. Мені на вибір дали декілька імен, і я вибрала. Лікарку Дана вважає своїм та синовим янголом-охоронцем. Постійно навідується і практично щодня говорить із нею по телефону. Нікому не довіряю, крім її. Це чесно, це і на сьогоднішній день так. Я без її навіть не знеболю себе голову і то. Наталія Чурсіна каже, якби ще тоді, в 2018-му, жінці правильно поставили діагноз, складної операції рецидиву можна було уникнути. Однак, слава Богу, в нас все закінчилося гарно. І однозначно хочу закликати всіх звертати увагу на своє здоров'я, не боятися. Це все лікується зараз, підходи до лікування змінилися. Більшість пацієнтів, які отримують лікування, вони його отримують амбулаторно. Тобто це немає потреби лягати в стаціонар. Для кожного обстеження на туберкульоз, як і лікування, безкоштовне. Боротьба з цією недугою триває від 6 до 18 місяців. За словами медиків, на Волині рівень захворюваності на 40% вищий, ніж в середньому по Україні. Дедалі частіше почали хворіти діти. Причина і в активному обстеженні. Проте у медиків нині є всі технічні можливості і знання, щоб будь-яка форма туберкульозу була виліковна. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. В'їхали у дерево. У селі Цміни Камінь-Каширського району в аварії травмувалося 2 людей. Місцевий мешканець на мотоциклі врізався у дерево. Через аварію постраждав і він, і його 25-річний пасажир. Обох забрали до лікарні. Поліція розпочала кримінальне провадження, досудове розслідування триває. Карколомний трюк на дорозі. Департамент муніципальної варти Луцька оприлюднив відео аварії на перехресті вулиць Ковальська та Чернишевського. Водій Volkswagen порушив правила переїзду перехрестя, не пропустив Вольво, через що вони і зіштовхнулися. Авто буквально підкинуло і розвернуло на дорозі. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав.
У ще одному волинському храмі почали служити українською мовою. Світлини зі служби у своїй церкві показали віряни із Солотвина Голубської громади. Саме там відбулося перше богослужіння українською мовою. Нагадаю, громада перейшла до лав ПЦУ 30 січня цього року. Ну а поки це все, залишайтеся з нами. Ще більше новин у нашому ютубі «Новини 12» і телеграм-каналі. Закликаю усіх допомагати нашим захисникам і не скупитись на донати. Нині це дуже важливо. На все добре.